Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новини. Спочатку коротко про головне. У Тернополі сталася стрілянина. Двоє людей поранено. Також у цьому випуску дивіться про таке. У Миколаївському дитсадку виявили кишкову паличку та стафілокок. У Всесвітній день вишиванки немовлят у пологовому будинку номер 2 одягнули у вишивані сорочки. Лемки з різних куточків України відзначили лемківський кермеш у Тернополі. В обласному центрі стартував відкритий чемпіонат з гімнастики, присвячений майстру спорту міжнародного класу Інзі Шкарупі. Сьогодні у Тернополі сталася стрілянина. Про це надійшло повідомлення о 17:30 на лінію 102. Двох людей поранено у барі «Каріна», що на вулиці Шептицького. Їх направили до лікарні. Про це повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. На сьогоднішній день відомо те, що на лінію 102 надійшло повідомлення близько 17:30 від тернополянки, жінки, яка повідомила про те, що в одному з кафе вулиці Шептицького звуки схожі на постріли. Значить, на місці події виїхали патрульні поліцейські, виїхала слідча оперативна група міського відділу поліції. Вдалося з'ясувати, що дійсно на місці події пролунали постріли. Працівники поліції вилучили три гільзи. Зараз з'ясовується експертами, з якої виду зброї були ці гільзи. А також до лікарень доправлено двоє потерпілих чоловіків, які були поблизу цього кафе. Є орієнтування і повідомлення про трьох невідомих осіб, які нібито здійснили ці постріли. За словами очевидців, ці троє втекли в парк Топільки напроти цього кафе. Зараз парк оточили працівників поліції, патрульної поліції, експерти і інші працівники поліції, які намагаються затримати підозрюваних осіб. Наразі на сьогоднішній момент їх не затримали, тобто надіємося, що найближчим часом вони будуть повні затримані. У дитячому садочку Яслах у Миколинцях Теребовлянського району виявили кишкову паличку та стафілокок. У трьох працівників закладу зафіксували золотистий стафілокок. Про це нам сьогодні повідомила начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Нінель Цяпа. Зазначу, 9 травня отруїлись четверо вихованців Миколинецького садочку. Станом на 15 травня хворих було 12. Діти заразились норовірусною та ентеровірусною інфекцією. За результатами лабораторних досліджень Тернопільської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби у змивах з об'єктів навколишнього середовища, відібраних у дитячому садку 11 числа, виявлені бактерії групи кишкової палички, 5 зірців на харчоблоці та стафілокок, із 2 зірців і на харчоблоці, і у спальні виділений стафілокок, що, власне, підтверджує недостатній контроль з боку керівництва закладу, зокрема за організацію харчування дітей. Громадська організація «Тернопільський IT-кластер» проведе захід «Тернопіль без проблем». Учасники команд шукатимуть шляхи вирішення проблем міста, які помічники IT-кластеру визначили в результаті опитування майже 700 тернополян. Змагатиметься команда 19-20 травня в Українському домі «Перемога». Хакатон буде відбувати, починається з 10-ї години, о 12-й вже старт. З 10-ї починається реєстрація. Учасники вже приходять з готовими своїми командами, тобто вони попередньо реєструвалися. Ті учасники, які хочуть долучитися до команди, тобто вони тільки один зареєструвалися, відповідно координатори проєкту будуть їх залучати самі в команди. Формувати будуть команди по різних етапах, тобто перший етап – це яку ідею вони хочуть підтримати. Ідей буде 6, тобто буде 6 критеріїв або 6 буде проблематик, яку може вибрати той чи інший учасник. А саме це екологія, це транспорт, це освіта, це розвиток молоді, це культура, це проблематика в місті щодо безпритульних тварин. Тобто за цими всіма критеріями буде обиратися ідея або команда буде формуватися по цих критеріях. І тоді на протязі всього хакатону команда працює над вирішенням цієї ідеї. Вона створює свій проект, буде низка менторів, які будуть вести ці проекти, будуть підтримувати їх та підказувати. Представники громадської організації «Тернопільський IT-кластер» та «Айсек» проводили опитування тернополян 17-29 квітня. Серед проблем Тернополя, на думку опитаних жителів міста, незадовільний стан доріг, транспорту та екології, наявність безпритульних тварин на вулицях, відсутність перспективи працевлаштування молоді та ущільнення забудови Тернополя.
Ми пішли методом соціології збору проблематики, плюс, так як ми є представниками IT-кластеру, ми вирішили провести хакатон в форматі 24 години. Це є формат проведення, формат мозгового штурму і вирішення проблем. Можна робити так, можна робити і по-іншому, але в нас тепер є велика база даних проблематики, з якою ми можемо працювати. Після проведення хакатону перший проект, він буде має бути профінансований. Команда, яка переможе зі своїм проектом, отримає фінансування від міської ради для його реалізації. У Тернополі у Всесвітній день вишиванки відбулося мистецьке благодійне дійство «Дефіле у вишиванках». У показі взяли участь нечуючі моделі з Тернопільської школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом. З театрального майдану репортаж Світлани Шумної. Просто небо. У Всесвітній день вишиванки на театральному майдані у Тернополі – дефіле у вишиванках. Наші дизайнери, майстрині рукодільниці одягнули у вишивані вироби професійних моделей і моделей нечуючих, які сьогодні дебютують на такому дефіле. І всі разом, разом підтримуємо! Нечуюча модель Наталя Бобіцька на подіумі вперше. Це перший раз, вона взагалі перший раз на такому. Напевно, й мурашки по шкірі йдуть, і вона боїться, і страшно, вона переживає. Я розумію, що треба бути сміливою, розумію, що треба вийти. Я постараюся бути сміливою. До дефіле нечуючі моделі готувались 3 місяці. З ними працювали стилісти і психологи. Себе моделлю. Я не можу так точно сказати. Я не чуюча, мені страшно. Я вірю, що все буде добре, але мені страшно. Вийти на сцену важливо абсолютно для всіх дітей. Сьогодні ми вишиванці і дорослі, і діти, лише тому, що сьогодні день вишиванки, і ми всі українці, тому незалежно від того, чуємо ми чи не чуємо. А те, що проводиться сьогодні такий захід, ну це важливо, тому що діти можуть показати себе, показати свої таланти, знати, що вони рівні, знати, що вони красиві, знати, що вони потрібні, то найголовніше. Чи вдасться їм потім продовжувати, наприклад, в тому роді свою якусь діяльність вести, чи вчитися, чи ще щось. Але в будь-якому випадку вони себе попробували, відчули, що це таке, знають, що тепер вони знають, що вони хочуть, знають, чого можна вимагати від інших. Ну, зрештою, вийти себе показати – це також треба бути сміливим. Дівчата демонстрували вишивані вироби тернопільських рукодільниць. Одна з них, Оксана Чміленко, ініціювала цей захід. Виникла ідея, тому що глухі діти, вони мені рідні. Я в студентські роки працювала в товаристві глухих. І завжди про них пам'ятаю, якась ниточка все-таки тримає. І я пішла в школу-інтернат, ми почали цей проект. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, новини. Також у день вишиванки у Тернопільському перинатальному центрі немовлят одягли у вишивані сорочки. Більше про це у наступному сюжеті. У тиждень сім'ї, сімейних цінностей народилися двійнятка Панченко Надійка і Павлик. А в день, Всесвітній день вишиванки, їх вбрали в вишивану сорочечку і сарафанчик. Син і донечка Тетяни Панченко, найстарші у відділі, народилися 14 травня. А сьогодні маємо такі гарні вишиванки. Ну, ми будемо ще вишивати, але на сьогоднішній день вже маємо такий сарафанчик і таку сорочечку. Дякуємо за подарки. Донька Мар'яни Мазепи народилася сьогодні вночі. Дуже неочікувано, що такий подарочок зробили. Таке гарне свято, сарафанчик дівчинці маленькі. Їй дуже личить.
Сьогодні свято таке, я, правда, не дуже підготувався, не вдягнув вишиванки. Такі обставини, що я мушу бути в халаті. Але я часто одягаю вишиванку, особливо на свята. Я рахую, що правильно вдягнути дитинку, особливо в це свято, у вишиванку. І взагалі в будь-які інші дні. Кожна немовля було, отримала вишиваночку, і що кожна жінка була уважна такою надзвичайною подією. Звичайно, дітки по-різному реагували, хтось плакав, хтось посміхався, хтось міцно спав, але це дуже приємно і вважаю, що потрібно такі акції проводити. Надіюся, вона як виросте, буде так само вишивати такі гарні вишиванки. А то і для, не тільки для себе, а для своїх діток майбутнє, для бабців, дідусів. Усім буде робити такі приємні теж речі, як нам сьогодні зробили. Дуже приємно. Така вишиванка, платічка. Це було, по-перше, неочікувано до Дня вишиванки. Ну, напевно, неочікувано, коли ми вже народжували, бо так склалося в нас. Будемо знати, думатиме, що будемо пам'ятати, напевно, чи будемо розуміти, що це буде знакова подія. І хочемо виховати справжніх патріотів наших, щоб були вони справжніми козаками і дівчатками гарними. Ну і будемо все старатися, щоб були здорові наші дітки. Світлана Шумна, Андрій Бодак, новини. 30 святкових вишиванок для новонароджених перинатального центру 2-ї міської лікарні подарувала обласна рада. А тим часом в обласному краєзнавчому музеї відбувається акція «Дивоніч у музеї». Для тернополян проводять тематичні екскурсії і майстер-класи із ткацтва, прядіння, вибійки і в'язання хусток. Також для гостей влаштували квести із пошуком скарбів. Такі акції відбуваються по всій Україні з нагоди Міжнародного дня музеїв. Працюватиме музей до того часу, поки там залишатиметься хоча б один відвідувач. Проводжу майстер-клас, який називається «Натіпала молодиця біля клуні конопель». Адже колись у домашніх умовах наші прабабусі і дідусі виготовляли тканину. А для цього треба було спочатку виростити рослину, яка називалася коноплі або льон, потім дорослу вимикнути, намочити в річці і після того висушити. І вже ось на такому пристрої, який називається терлиця або терниця, протягом довгого часу оті висохлі стеблини треба було отак довго відбивати, щоб вони стали м'якими і очистилися від бокових стебел. То треба був дуже довгий і тривалий процес. Після того воно отримало ось такий вигляд, ставало ось таке м'яке і мало багато волокон, які треба було розчесати. Бачите, яке воно неоднорідне. А для цього використовували ось таку щітку, яка називалася диргальна. Дивіться, беремо волокна і розчісуємо, щоб всі були однакові, бачите, і рівні. Я на терлиці роблю такі ниточки, стараюсь зробити. А важко це робити? Так. Важко, дуже. Дитечка, діти вийшли перебором у зону вузини. В даному випадку телемасло, гобелен. От бачите, рама є. На раму натягується основа, бажано кругом, тому що з цієї сторони можна ткати і з цієї сторони ткати. Робиться ескіз, а з ескізу пізніше контурним малюнком робиться це зображення. Як воно чесно, бачите, великі гобелени, дуже великі. Я взагалі люблю ці речі дуже і завжди хотіла цього. І вже сама прилаштовувала вдома труки з дитячого ткацького станку. Але, звичайно, в мене навиків нема. І сьогодні прийшла сюди, бо побачила, що можна собі подивитися більш тонку роботу майстра. А ми продовжуємо наш випуск. Лемки з різних куточків України відзначили лемківський кермеш у Тернополі. Захід приурочений свято Вознесіння Господнього. Святкування розпочалося богослужінням у дерев'яній лемківській церкві, яку побудували за зразком храмів Лемківщини 19 століття.
Кермеш – це по-лемківськи означає праздник, престольне свято. Зараз тут, біля храму Вознесіння Господнього, як і 75 років тому, на своїй батьківщині, після святкової літургії, лемки проводять забави. Для цього зробили спеціальну сцену. Що-то за дівчина їде з панами. Витами по-лемківськи зустрічає гостей господиня свята Віра Дудар. І гратулюємо щиро вас на нашому лемківському кермеші, на нашому празнику. Нам дуже важливо, що сьогодні так чисельно зібралися лемки докупи, бо підтримка нашої лемківської культури, нашої національної ідентичності – це стоїть на першому місці у нас зараз. Оскільки ми народ, який вирваний з коренем, а так тяжко перебувати без кореня на землі. Ми вже тут пустили свої корені. Серед старших лемкинь Тернопільщини – 77-річна Марія Милян. Жінці було 4 роки, як вислали з родичами із села Мощанець. Село то є, надпись, все є, і там тюрма польська є, в тому селі польська тюрма. О, і тепер люди, які обслуговують, жаль, тяжко було, що лишилися, самими лишилися сиротами. За 73 роки Анна Бубняк-Семеницька лише раз була там, де народилася. Жінка каже, тепер до Польщі можна доїхати за 4 години. А в 46-му році їх везли 2 тижні у вагонах. Ми пережили переселення, потім 47-й рік голодний. Ми хліба. Верталися тільки один раз на батьківщину. Були там, так? Я була один раз на батьківщині, тому що була на ватрі. Я маю брата в Польщі. На свято завітали учасники товариства «Лемківщина» із різних куточків України, а лемківські виконавці та фольклорні колективи з усієї області. Це буде наша матеріальна культурна спадщина, яку ми повинні залишити після нас нашим нащадкам. 75 років тому, як ми появилися на Тернопільщині, ми зробили багато для збереження нашої етногрупи. І ми зробили все для цього, щоб підняти лемківську культуру самобутню. Ми створили музеї, видали газету. Ми робимо все для цього. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. І на завершення новини спорту. Відкритий чемпіонат Тернопільської області з гімнастики, присвячений майстру спорту міжнародного класу Інзі Шкарупі, триває у дитячо-юнацькій спортшколі номер 2. Детальніше про змагання дивимось у наступному сюжеті. Близько 80 спортсменів різного віку з різних міст України приїхали у Тернопіль на змагання з гімнастики, які присвячені колишній вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міста Тернополя Інзі Шкарупі. Це спортсменка, яка показує найкращі результати спортивної гімнастики, починаючи від дня заснування цього виду спорту в місті Тернополі. Таких результатів, як показувала Інга, яка була учасницею міжнародних змагань, чемпіонатів світу і Європи, не було в даному моменту. Гімнасти з Києва, Запоріжжя, Харкова, Червонограда, Хмельницького та Тернополя змагаються у 4 видах – вільні вправи, вправи на колоді, стрибку та на брусах. Снарядів найстрашніше брівно робити. Воно якесь дуже вузьке, там можна впасти боляче. Я дуже боюся, якщо чесно, бо якщо я щось впаду, то все, я не буду ні на якому місці. Тут можна будь-чого навчитися і тут гарні змагання. Змагатимуться гімнасти і 18 травня. Про переможців та призерів розповімо по завершенні чемпіонату. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Такими подіями був насичений четвер, 17 травня. Бережіть себе і до зустрічі тут завтра.
Thank you.